У міському пологовому будинку такі зміни вперше з часу його відкриття. Косметичні ремонти, звісно, були, але повної реконструкції він зазнав лише цього року. Я дуже пам'ятаю, як там 10 чи 12 років тому ми розпочинали реконструкцію ремонту палат і створили гарні умови там за рахунок спонсорів, то зараз хочу сказати, що сюди вкладаються вже великі бюджетні кошти, і крок за кроком ми приводимо до порядку, до сучасного обладнання, до сучасних умов в нашому пологовому будинку. Загальнобудівельні роботи, капітально відремонтовані водопровідні мережі, каналізація, опалення, пандус – лише частина перетворень. Їх загальна вартість, згідно із проектно-кошторисною документацією, близько 10 мільйонів гривень. Дуже добре, що сьогодні ми працюємо за планом. Тобто в минулому році були виділені кошти, зроблена проєктна документація, в цьому році 6 мільйонів і комплексний підхід для ремонту цього відділення. А цього відділення раніше не було. Воно з'явиться, щоб надавати цілодобову, невідкладну, інтенсивну допомогу. В Полтаві створюється, по суті, нове відділення, відділення анестезіології з інтенсивною терапією для жінок. Це відділення буде надавати допомогу жінкам в пологах, після пологів, після оперативних втручань, які мають такий стан, який потребує інтенсивної терапії. Передбачається і вже розпочата закупівля новітнього обладнання, яке відповідає сучасним вимогам. Замовили ми, мерія виділила кошти для закупівлі апаратів штучної вентиляції легенів. Це ліжка такі багатофункціональні, це слідкуюча апаратура за станом жінки, за життєво важливими функціями. А ще тут радіють з того, що мають сучасну припливну витяжну вентиляцію, яка обумовлює ламінарний плин повітря. Така технологія, кажуть лікарі, не дозволяє розмножуватися патогенним мікроорганізмам, що дуже важливо при проведенні оперативних втручань. Наразі ремонти у розпалі, та заклад не втрачає своїх потужностей, як і раніше продовжує цілодобову роботу. Депутат міської ради Андрій Матковський говорить, суми, які за останні два роки направили в галузь медицини на проведення реконструкцій і ремонтів, закупівлю обладнання – найбільші за останні 10 років. Цю роботу продовжать, доки всі заклади охорони здоров'я не будуть відповідати сучасним європейським вимогам.